і нашумівши розпорядження про заходи дисциплінарного впливу приміщеного комунального господарства. Ну, ви всі знаєте, що в Тернополі з декілька останніх тижнів йшли дощі. Ми реально завдяки погоді отримали значне відставання від запланованих графіків, ремонтних робіт. Тому зараз, поки є погода, нам необхідно терміново наздоганяти те, що було втрачено. Крім того, була проведена нарада Українського комунального господарства, де були проаналізовані виконання всіх завдань і доручень стосовно ремонту житлового фонду, стосовно ремонту дахів, ремонту фасадів, озеленення міста, прибирання міста, очищення міста, ремонту доріг. Була проведена розмова, я розмовляв практично з кожним фахівцем, хто працює в Українському комунальному господарству. За результатом даної наради були прийняті відповідні висновки. Перше, це ми в зв'язку з тим, що потрібно наздоганяти значну частину часу і робити зараз якомога більше робіт, поки є погода. Було прийнято рішення відкликати з відпусток тих, хто вже пішов відпустку. Ми призупинили тимчасове надання відпусток працівникам управління до того часу, поки ми будемо бачити, що ми вийшли на заплановані обсяги, ситуація стабілізувалася. Частина людей притягнуті до дисциплінарної відповідальності за неналежне виконання службових обов'язків. Там є і рядові працівники, там є заступник міського голови, начальник управління, його заступник суворо попереджений про можливість невідповідності займаній посаді. Якщо ситуація не буде виправлена протягом місяця часу, по тих термінах, які вони отримали, відповідно будуть прийняті ще більше лікарні.